Ми маємо не забувати, що Надія Савченко засуджена за російськими законами. Вона отримала 22 роки. Вона не є військовополоненою. Вона не є людиною, скажімо, яка в заручниках. Це людину, яку звинуватили у тому, що вона вбила журналістів раз, і в тому, що вона незаконно перетнула російський кордон. Хоча ми знаємо, розуміємо, що відбулось. Тому я впевнений в тому, що ми... Як ціну обвинення, і ціну приговору. Звичайно, ми розуміємо, що це був не суд. Це було шоу, що вона злочинець. Ну так, я договорю, ми ж нормально спілкуємося. Добре. Це було шоу з боку Росії, а Надія, от знаєте, своїм таким духом, своєю незламністю, показало, що Україна на коліна не встане. І мені здається, що ми маємо тут сказати дякую всім нам, всім депутатам. Ми змогли її зробити депутатом Верховної Ради. Ми змогли її зробити делегатом парламентської асамблеї. Ми змогли підняти її ім'я і взагалі тему от таких заручників, як Надія, які дійсно викрадені в Росії, їх там до 30-27 Вадим, мені не хочеться додавати ложку дьогтю в вашу бочку меду виступлення, але сама Надежда, виступає в Борисполі, в першу чергу поблагодарила народ України і журналістів за те, що вони не дали депутатам, то есть всім вам, заговорити і забути об этом. Ви ж мені не дали договорити. Ви повільно сказали, ми всі це зробили для того, щоб така як Надія, це перший тільки дзвіночок, виходила на свободу. Всі зробили. І вона сьогодні навіть на прес-конференції сказала, знаєте, звернулася до тих парламентських фракцій, які є, сказала, аби кожна парламентська фракція тоді взяла от таку людину військовополоненого, ті б люди вже були звільнені. Тому що їхні ім'я піднялися на саму вершину світового європейського політикуму. І це постійні зустрічі Меркель, Оланда чи Обами з Путіним. І, звичайно.